Мої вітання. Кореспонденти Таврійських новин продовжують інформувати про події вівторка, 5 лютого. В студії Оксана Страмнова, сурдоперекład Валентини Туніної. Членство в партії припиняю тимчасово на час розслідування вбивства Катерини Гандзюк. З посади звільняюсь. Про це кореспондентам Суспільного сказав голова Херсонської обласної ради Владислав Мангер. На громадському телебаченні до мене прозвучало питання стосовно моєї роботи і моєї посади. Так я хочу підкреслити, що голова обласної ради обирається більшістю депутатів обласної ради. І згідно процедури повинна більшість зібрати підписи і винести це питання на голосування. Оскільки це питання сьогодні в обласній раді не стоїть, то його сьогодні і не виносять. Це перше. По-друге, якщо це питання буде коли-небудь, то я підкорюсь закону, тому що я законослухняний громадянин. І цьому крапка. На жаль, мої слова трохи перевернули, але далі по тексту написали правильно. Я вам хочу сказати одне, що сьогодні ті спекуляції, ті провокації і та брехня, яка навколо твориться, вона веде дестабілізації сьогодні ситуації в Херсонській області, а ми дестабілізацію не допустимо. На сьогоднішній день для того, щоб призупинити всі спекуляції відносно нашої партії, відносно особисто нашого лідера Юлії Володимирівни Тимошенко, тому що та брехня, ті нісенітниці сьогодні впливають і направлені вже на дискредитацію цілої партії, я призупинив своє членство партії на час розслідування справи Катерини Гандзюк. Про що подав свою заяву до політради партії. І політрада задовольнила моє тимчасове призупинення на час розслідування справи. Нагадаємо, вчора у Києві під стінами адміністрації президента відбулася акція «Хто замовив Катю Гандзюк?». Учасники вимагали звільнити з посад представників блоку Петра Порошенка та Батьківщини в Херсонській облдержадміністрації та облраді Андрія Гордєєва, Євгена Рищука та Владислава Мангера. Їх ментингарів вважають причетними до вбивства Гандзюк. Хто замовив Катю Гандзюк? Хто замовив Катю Гандзюк? Дати зрозуміти, мабуть, БПП і БЮТу про те, що має бути якась політична відповідальність за, якщо не співучість, якщо не замовність, то принаймні за те, що це відбувалося в тому регіоні. Жодна людина за це не понесла політичну відповідальність. Нібито це так і мало бути. На протязі вже багатьох місяців нічого не відбувається. Тобто влада робить заяви про те, що виконавців знайдено, замовників вони начебто знають, але насправді нема кінця цієї справи. 4 лютого в зоні проведення операції об'єднаних сил загинув наш земляк, боєць 57-ї бригади Сергій Гузенко із села Павлівки Верхньорогачицького району 1987 року народження. Цю інформацію нам підтвердила керівниця Центру допомоги учасникам антитерористичної операції при Херсонській облдержадміністрації Наталя Вазаловська. Боєць пішов воювати з першої хвили мобілізації, потім кілька разів підписував контракти. Коли оголосили воєнний стан, Сергій повернувся на фронт. У загиблого залишилися мама, тато, двоє старших братів та вагітна дружина. В Україні стартувала реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Триватиме вона до 25 березня. За словами директора Херсонського регіонального центру оцінювання якості освіти Максима Кирпенка, на 16.30 662 учасники подали заяви на проходження ЗНО. Як сьогодні реєструвались херсонські 11-класники, бачила Анна Тонг. Процедура реєстрації у Ганни Міхаліченко зайняла приблизно 15 хвилин. Перед початком роботи необхідно ознайомитися з порядком проведення зовнішнього незалежного оцінювання, а також з особливостями реєстрації. І з порядком проведення ознайомилась. Необхідно вказати категорію. Я випускниця з закладу загальної середньої освіти. Необхідно заповнити клітинки з прізвищем, ім'ям. Після того, як ми вводимо усі наші дані,
Ми обираємо з переліку предметів ті, з яких ми будемо складати зовнішнє незалежне оцінювання. Після цього формується реєстраційна картка. Я обрала українську мову, англійську мову, також історію України, тому що саме ці предмети будуть пов'язані із моєю майбутньою професією. Я хочу вивчати іноземні мови. Заступниця директора з навчальної виховної роботи Херсонської школи номер 52 Олена Грабар говорить, готували учнів до реєстрації заздалегідь. Ми знайомлюємо дітей з процедурою реєстрації і з тим пакетом документів, який потрібен для того, щоб зареєструватися успішно. Для того, щоб успішно пройшла реєстрація, ми готуємо заздалегідь пакет документів. Кожен учень знає, що для того, щоб зареєструватися, потрібно мати ксерокопію паспорта, а також дві фотокартки розміром 3х4. У Херсонській школі номер 52 два 11 класи, загалом 50 учнів. Сьогодні реєструються 11А. Після закінчення сформування реєстраційної карточки цю карточку треба роздрукувати. І вже роздруковано у вигляді діти самостійно власноруч запишуть заяву, де вони просять зареєструвати їх до зовнішнього незалежного оцінювання. Потім ця карточка в заповненому вигляді, до якої вони приклеюють оці фотографії свої, вона буде відправлена до центру ЗНО, де їх буде зареєстровано. Одинадцятикласники, з якими спілкувалися, сказали, що з майбутнім фахом визначились. Реєстрація до ЗНО була дуже нескладною, як це гадалося. І я вирішила складати предмети, такі як українська мова, література, історія України та англійська мова. Я вважаю, що найкраще я складу українську мову та літературу, тому що наша школа якраз спеціалізується на цьому предметі. Я вибрав на предмети, які я складаю на ЗНО, це історія України та англійська мова. Це тому, що моя майбутня спеціалізація – політолог. Я, окрім цього, мабуть, нічого іншого вибрати не міг. Анатон Владислав Купрієв, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Підписуйтесь на нашу сторінку у Фейсбуці.